В субботу в зале торжественных событий исполкома на празднование Дня физической культуры и спорта Украины собрались лучшие спортсмены и тренеры города, спортивные функционеры. Вместе с мэром города Фомичевым собравшихся приветствовал и гость из Киева, начальник управления молодежи и спорта Киевской облгосадминистрации Сергей Тимофеев. Я переконаний, особливо в день фізичної культури і спорту, ми всі повинні сісти, щоб у кожного горіли очі, було бажання жити. І я зрозумів, повністю згоден, фізкультурник чи спортсмен – це не той, хто займається на верхівці цього айсбергу. Це спорт вищий досягнень, це дуже важливо. А ця малеча, яка зранку робить ту зарядку, дивлячись на батька, на маму чи на бабусю, дідуся, і теж він фахівець і популяризатор цього здорового способу життя. Це дуже важливо, тому що підвищення саме імунної системи за рахунок рухової активності, воно дає, в першу чергу, підняття імунітету, підняття рівня здоров'я, і саме в той момент людина може протидіяти всім вірусним хворобам. Незалежно, це коронавірус, грип там чи інше. Тому хотів від щирого серця всіх сьогодні привітати, побажати міцного здоров'я, бажання жити, бажання творити і все, що ви робите, щоб воно виходило, і крім того, що виходило, ви максимально отримували, в першу чергу, задоволення. Мэр поблагодарил гостя за визит и за то, что именно Сергей Александрович в свое время доставил в Славутич покрытие для футбольного поля, а сейчас активно содействует, чтобы его в ближайшее время положили на стадион. А кроме того, Сергей Тимофеев пообещал, что... Я на 90% переконаний, что мы реализуем эту субвенцию державу. Юрий Кирилович был сам особисто на комиссии в министерстве. Ми паралельно, що ми могли, ми все зробили, тому що, ну, ви розумієте, да? Телефони, дзвінки, всі листи, підтримки ми зробили. І на сьогоднішній день ми зараз очікуємо рішення комісії з приводу субвенції на реконструкцію басейну. Прозвучали поздравлення і із уст мера Славутича. Але великі досягнення, великі перемоги, коли на твою честь лунає гімн України, вони починаються з малочок. Вони починаються саме з фізкультури, з простих речей, з речей, які у нас присутні в повсякденному житті. І мені приємно, що в Славутищі оцей тренд, сьогодні це тренд для Славутища здоровий спосіб життя. Він є, він розвивається, виходить на гарний масовий рівень. Дуже прикро було, коли навесні карантинні обмеження зупинили все. Мені здається, найбільше, чого прагнули мешканці Славутища, не лише Славутища, врешті-решт потрапити на спортивні майданчики. Приділити собі увагу, приділити увагу здоровому способу життя. Тому я вас вітаю з цим святом ще й через те, що ви всі переможці. Переможці над собою, переможці над своєю волею, над своєю силою волі. Тому що ви займаєтесь спортом, приділяєте цьому увагу. Чи на рівні занять, чи на рівні тренера, чи на рівні того, хто допомагає спорту. А сьогодні всі в залі і ті, хто допомагає нашим спортивним досягненням. Вітаю вас свято, бажаю вам міцного імунітету в цей непростий час, міцного здоров'я. Я переконаний, що пандемія відступить, тому що ми всі спортивні, загартовані і надійно, позитивно налаштовані. А затем начались приятные минуты благодарности и грамоты получали спортсмены нашего города, ставшие чемпионами Украины по футзалу, выполнившие нормативы кандидатов в мастера спорта Украины. Андрей Шкулипа, член национальной сборной Украины по синхронным прыжкам, получил удостоверение мастера спорта Украины. Член национальной сборной Украины, бронзовый призер чемпионата Украины по дзюдо Христина Гоман, сертификат на получение стипендии от міського голови. Такі ж сертифікати отримали і інші спортсмени Славутича. Стоит отметить, что без работников спортивных сооружений, без активной и плодотворной и творческой работы тренерского состава Славутича вряд ли бы в нашем городе было так много спортсменов высокого ранга. Поэтому лучшие из них были награждены грамотами міського голови и грамотами Киевского областного отделения Национального олимпийского комитета.
Начинали торжественного вечера музыкальное поздравление от молодежи. Песня в исполнении Ольги Фищук.